Вітаю в ефірі програма «По суті». Наразі важко уявити своє життя без занурення в інфопростір. Навіть якщо ви не дивитеся новини, то споживаєте іншу інформацію в друкованих ЗМІ або в інтернет-виданнях. І навіть безневинні повідомлення нейтральної тематики можуть містити неперевірену інформацію або навіть фейки. Тож, медіа мають бути відповідальними перед своїми споживачами. Саме для того, щоб забезпечити відповідальність медіа, був прийнятий закон про медіа, який вступив в дію 31 березня 2023 року. Закон вже діє рік. Що змінилося за цей час в сфері регулювання медіа? Чому в реєстрації друкованих медіа та в контролі діяльності онлайн-медіа зацікавлені мають бути саме споживачі в першу чергу? І як змінилася роль регулятора, тобто Національної ради з питань телебачення та радіомовлення? Сьогодні ми говоримо саме з представницею Національної ради в Чернігівській області Іриною Сенченко. Вітаю вас! Okay. Ну і почнемо, як то кажуть, з приємного. Оскільки рік уже діє закон, і ми бачимо, що ті негативні чутки і якісь настрої, які ширилися перед його прийняттям з приводу того, що він буде цензуруванням займатися цей закон, або буде обмежувати свободу слова, вони не справдилися, виявилися неправдивими. І навпаки, ми бачимо, що регулятор більше приділяє увагу роз'ясненню цього закону, більше приділяє увагу його реалізації. Зокрема, це стосується друкованого ЗМІ, то хочу спитати, яким чином це вплинуло саме на сферу медіа? Зокрема, зараз друковані ЗМІ проходять реєстрацію. Наскільки цей процес успішний на Чернігівщині? Так, дійсно, ми вже маємо рік дії закону про медіа. Дуже багато було чуток, негативу ширилось. Ну і хочу сказати, якби підвести такий підсумок року. Я думаю, і медійники зі мною погодяться, що рік дії закону довів, що медійне законодавство дійсно захищає медіа, а не так, як були чутки, ніби там хтось когось буде максимально утискати, ще щось. Тобто, якщо коротко і загалом сказати, медійний закон був покликаний врегулювати всі суб'єкти медіа, поставити їх, можна так сказати, в одні умови, да? Щоб виконання законодавства, ефіри і друковане, будь-яка інформація, яка поширювалась, вона відповідала законам. Якщо до цього часу у нас ліцензіати Національної ради повинні були виконувати норми чинного законодавства, а також виконувати ще програмні концепції, де вони чітко зазначали, там, наприклад, певний контент, який буде транслюватися в ефірі, то для низки суб'єктів медіа, ну, можна сказати, поле було відкрите, їх ніхто не контролював, розумієте? І таким чином у нас було дуже багато інформації, яка шкодила в першу чергу самому споживачеві інформації. Зараз же рік дії закону, і в першу чергу закон, він дійсно для Національної ради, якщо ми будемо говорити, розширив коло суб'єктів. Зараз це і друковані медіа. Якщо чітко відповідати на ваше питання, от яким чином та друковані, дійсно рік був важким, тому що я, наприклад, займалася тим, щоб максимально роз'яснити, донести до всіх головних редакторів видань, що нам потрібна реєстрація. Відповідно до закону про медіа, у чинних суб'єктів друкованих медіа, тобто ті, які мали свідоцтво вже про реєстрацію, які вже працювали, видавалися, у них був рік для реєстрації. Ця реєстрація була для них безкоштовною, відповідно до свідоцтва. І саме в умовах воєнного стану вони мали всі зареєструватися. Не скажу, що цей процес от почався дуже легко, та і зразу там за пару місяців, як тільки був березень 23-го, всі пішли реєструватися. Ні, ми навіть зараз от лежать заяви в Національній раді, які очікують на рішення Національної ради. Однак я дуже дякую всім друкованим медіа за їхню відповідальність, свідомість, що вони відповідально підійшли до цього процесу. По-перше, було дуже багато консультацій, ми зустрічались на нарадах, на окремих зустрічах. Я окремо приїжджала навіть в редакції до різних і на прикордоння. Тобто ми так ґрунтовно підходили, я намагалася максимально роз'яснити,
Якщо так статистично, у нас на сьогодні ми маємо 33 зареєстрованих суб'єкти. Ну, щоб легше зрозуміти глядачеві, один суб'єкт може мати декілька видань, декілька газет. Тобто є суб'єкт, який, наприклад, видає там 5 газет. От, вони, наприклад, виходять не тільки в Чернігівській області, а й в суміжній Сумській, до речі, області. Якщо виключно говорити про чернігівські газети, це 28 газет. Це і в місті Чернігові зареєструвалося, і районні газети. Також, крім цього, під реєстрацію попадають і наукові видання, тобто ті видання, які безпосередньо друкуються освітніми закладами. У нас таких 12, з них 7 журналів і 5 збірок. Це і наша Чернігівська політехніка, тобто всі освітні заклади також пройшли реєстрацію своїх наукових видань. Загалом можна сказати, що одним із нововведень медійного законодавства – це те, що у нас ґрунтовно змінився сам процес ліцензування. Зараз ліцензування підлягають саме ті, хто використовує радіочастотний спектр. Всі ж інші проходять процес реєстрації. От, певно, в цьому значно полегшення. Колишні ліцензіати, телеканали, наприклад, і телеканал «Дитинець», та, вони переходять автоматично, перереєстровуються, можна так сказати. От, а вже нові, які хочуть, наприклад, здійснювати діяльність в ефірі, мовлення, то так, тут їм потрібна ліцензія, конкурс. Ну і так далі. Зрозуміло. Якщо вже говорити про те, що рік минув з того, як деякі зареєструвалися друковані ЗМІ, чи призначалися, чи відбувалися вже якісь перевірки саме виконання друкованими ЗМІ дотримання норм от, згідно нового закону про медіа? З лютого цього року безпосередньо контрольно-аналітичним відділом Національної ради здійснюється моніторинг всіх друкованих видань. Тут треба зазначити, що відповідно до норм законодавства друковані медіа мають присилати свої примірники до Національної ради. І от безпосередньо ці примірники переглядаються, чи відповідають вони нормам закону. Так, у нас були певні претензії, надсилалися, тобто наші видання, і не лише наші, і не лише чернігівські, тобто багато видань з усієї України, вони отримували листи, де було прохання привести газети до норм чинного законодавства. Безпосередньо були такі нюанси щодо реклами, ідентифікації реклами. Вся реклама має бути чітко ідентифікованою, тобто зі словом реклама. Цього вимагає закон. А також були зауваження щодо вихідних даних. Тобто всі газети мають містити чітко як адресу, номер, назву, тираж. От в вихідних даних ще має зазначатися ідентифікатор медіа. Це обов'язково. От. Ну, ось такі певні зауваження були. Безпосередньо наші, наприклад, чернігівські друковані видання, вони відразу відреагували. От навіть написали листа пояснення, чому так відбулося. Я в чомусь можу їх зрозуміти, тому що це процес для них новий. Вони тільки зареєструвалися, можна так сказати. І зараз вони всі налаштовуються. Тобто вони входять в процес, підлаштовують навіть свою верстку. От, ну, зараз все добре, в будь-якому разі моніторинг, він такий процес повільний і постійний. Ми переглядаємо на постійній основі. Зрозуміло. Також за новим законом могли зареєструватися і онлайн-медіа. Поки що немає для цього вимоги до них, але все-таки могли це зробити. Чи багато онлайн-медіа зареєструвалися на Чернігівщині? Так, процес реєстрації для онлайн-медіа, він добровільний. У нас на Чернігівщині зареєструвалося таких 4 компанії, зараз здійснюють діяльність. Треба зазначити, що взагалі реєстрація суб'єкта медіа, вона дає багато переваг самому медіа. Це ідентифікатор медіа, який безпосередньо
вказує про те, що діяльність вона офіційно зареєстрована. Медійники, суб'єкт медіа може подаватися на гранти, може брати участь у будь-яких конкурсах, тому що відповідно до закону всі будуть питати, чи зареєстровані ви, надайте свій ідентифікатор. От, і в цьому так, багато на початкових стадіях, коли ще не зареєструвалися, виникало багато питань, тому що були певні гранти, які були взяті медійниками, тому процес пришвидшився, це їх більше стимулювало, швидше зареєструватися, ну десь так. Зрозуміло. Але навіть якщо в онлайн-медіа була дійсно можливість не реєструватися, то все одно з 31 березня вже 24-го року діє норма, коли вони до них все одно будуть застосовуватися перевірки з боку регулятора. За які порушення можуть бути застосовані санкції? Я хочу сказати, що це стосується не лише і онлайн-медіа, що в будь-якому разі, чи зареєстровано медіа, це треба розуміти, чи не зареєстровано медіа. Якщо медіа порушує законодавство, то до нього будуть застосовані санкції. І ці санкції, до речі, вони більш жорсткіші для тих, хто не реєструється. Не можна сказати, що буде пробачатися тим, хто зареєстрований. Однак передбачено законами більш поступово санкційний оцей алгоритм для тих, хто зареєструвався. Так, дійсно, з 31 березня 24-го року, відповідно до пункту 14 прикінцевих положень, до онлайн-медіа будуть застосовуватися санкції, це безпосередньо припис, також штраф, скасування будь-яких реєстрацій, це якщо, наприклад, зареєстроване онлайн-медіа. От, і взагалі заборона видання, це не стосується, наприклад, реєстрації, не реєстрації, тобто повністю заборона виходу даного онлайн-ресурсу. Якщо говорити конкретно про порушення, то треба зазначати, що мова ворожнечі – це найбільший показник для санкцій. Тобто це найжорсткіші санкції саме стосуються мови ворожнечі. Якщо ми говоримо про приписи, то це незначні там соціальна реклама, вихід реклами і так далі. Ну, десь так. Тому що повністю законом все прописано, от яким чином буде реагування. Зрозуміло. Аудіовізуальні медіа також вже проходили перевірки саме за нормами нового закону про медіа. І які найпоширеніші наразі порушення в сфері аудіовізуальних медіа? Треба сказати, що під час повномасштабної війни, відповідно до постанови Кабінету міністрів, певний час проведення самих перевірок воно було призупинено. І лише в минулому році, в червні, уряд знову поновив проведення перевірок, запрацював весь механізм. Однак при цьому моніторинги як тривали, так і тривають. Не можна говорити, що якщо нам не було на той час таких нормативних документів щодо проведення перевірок, ми в будь-якому разі проводили моніторинги і перевіряли діяльність наших суб'єктів медіа. Можу говорити про свої безпосередньо медіа, що так, їм на час повномасштабної війни у нас було дозволено звертатися до регулятора листом. Я маю на увазі, що Національна рада увійшла в положення, що багато компаній, наприклад, і втрачали свій технічний ресурс, і найстрашніше і найболючіше людський ресурс втратили тут, і треба згадати ваш телеканал. Медіарегулятор входив в положення, і компанії могли звертатися листом до Національної ради щодо відступу. Та? Тобто надавалася можливість мовлення, використання, наприклад, контенту Media Change або ж трансляція марафону єдиних новин. Тут уже компанії самі вибирали для себе зручний. Головне, щоб глядач, слухач мав достовірну, перевірену інформацію. Уже до лютого цього року компанії мали подати офіційну заяву щодо відступу від програмної концепції. Цього вимагало медійне законодавство. Якщо ми говоримо про перевірки взагалі суб'єктів медіа, то відповідно до закону зараз ми
перевіряємо, наприклад, якщо говорити про планові перевірки, до прикладу, от нещодавно у нас була перевірка саме вашого телеканалу, телеканалу «Дитинець», це була планова перевірка, і вона стосувалася строку закінчення ліцензії. От, під час цієї перевірки проводиться, будь-якої планової перевірки, повний моніторинг. Ми звіряємо ефір моніторингом, проводиться цілий тиждень. Ми перевіряємо, яке мовлення, ми рахуємо в будь-якому разі квотування, ведення передач. От, і підраховуємо, наприклад, контент по різним категоріям, це і дитячий, до прикладу, контент. От, і яким чином суб'єкти, наприклад, виконують програмну концепцію. Десь таким чином. Ну, наші, я хочу зазначити, чернігівські суб'єкти медіа, вони виконують норми законодавства. Є деякі зауваження, так, ну тут більше зауваження до програмної концепції, яку у телеканалу «Дитинця», там було зауваження щодо трансляції дитячого контенту, у вас вона була зменшена. Однак тут вже, я думаю, є виправлення, і ви привели свій ефір до вимог програмної концепції. Однак в будь-якому разі компанії дотримуються і до них зауважень зараз наразі немає. Ну, моніторинги тривають. Це добре. От, і як ми вже говорили, споживачі в першу чергу мають бути зацікавлені саме в цих перевірках, моніторингах. Чому? Тому що інколи споживачі, незважаючи на те, що повинні бути зацікавлені в отриманні достовірної інформації, вони отримують її з неперевірених ресурсів, з ресурсів, які інколи є ворожими, і потім поширюють цю інформацію далі в соцмережах. От яким чином регулятор, тобто Національна Рада, може якось запобігти і поширенню і доступу до цієї ворожої інформації, зокрема на прикордоні? Дуже глибоке питання. І ґрунтовний, я б так сказала, тому що дійсно зараз медіарегулятором проводяться багато з цього приводу і роботи, і зустрічі, і нарад. Наприклад, окремо здійснюється діяльність щодо моніторингу пропаганди. Ця робота, вона триває у співпраці з StopFake. Тут безпосередньо моніториться все, що може бути, і навіть, я б сказала, ворожий контент, на що там у сусідів, так, щоб ми розуміли, що транслюється, який посил іде. От, якщо говорити про нашу Чернігівську область, то, ну, на жаль, нам так повезло з сусідами, що прикордонні населені пункти довгий час вони потерпали від засилля контенту агресора. І зараз на деяких територіях цей контент пробивається. Безпосередньо регулятором, і не лише в цьому році, і в минулому році, і вже багато років ми у співпраці із органами влади, і з багатьма установами і організаціями, ми проводили роботу. І якщо говорити, наприклад, про кінець минулого року, то запрацювали і ми добудували вежі разом з концерном, були введені в дію. Запрацював державний мультиплекс, і це як альтернатива. Так, ми дали вітчизняне мовлення на тих територіях, де безпосередньо у нас були проблеми. Довгий час людям не було чого там саме. Я маю на увазі прикордонні території, щоб ви розуміли, ось це, щоб ви розуміли, саме вороже мовлення, воно потрапляло десь 10-20 кілометрів від кордону. Провести зараз ґрунтовний, повний моніторинг саме на території активних бойових дій, ну, ми не можемо. Однак нами була здійснена певна діяльність, ми там і будували вежі, щоб повністю закрити вітчизняними. Ми підсилювали потужність наших передавачів. І зараз триває робота, вона була започаткована в минулому році, разом із правоохоронними органами, разом із військовою адміністрацією. Ініціатором виступила Національна Рада. Ця робота триває спільно і паралельно як в Харківській області, так і в Сумській області. От,
ну, хай вона триває, можна так сказати. Ми протидіємо ворожому мовленню. І на завершення хочу спитати, ну це якраз до вас, як до представника Національної ради, запитання, а як змінилася вже роль регулятора саме в медійній сфері, саме з прийняттям закону про медіа? Національна рада постійно, от, наприклад, якщо ми говоримо про мову ворожнечі, або утиски та щодо якихось окремих груп, то Національна рада вже провела там 7 нарад, підготовлені цілі пакети документів, саме які передбачають звернення до медійників, да, по яким алгоритмам діяти. От, наприклад, такого раніше не було. Плюс органи співрегулювання. Це все покликано по факту підтримувати медійників, допомогти, якщо, наприклад, нові норми, то ми розробляємо пакетом нормативні документи, які їм допоможуть. І якщо, наприклад, це новий суб'єкт в медіа, Національною радою було розроблено повністю бланки реєстрації, вони є на сайті, є я як представник, є мої колеги в кожному регіоні. Тобто, я думаю, що не було якихось таких великих перешкод, можна так сказати. Тут все залежить від медії. Більше органи, скажімо, допомоги, взаємодопомоги медіа. Ну, мені подобається, якщо так всі медійники будуть говорити, да. Ну, мені здається, ну, от в цьому ракурсі, якщо медіа відповідальне, от я на цьому наголошую, якщо медіа відповідальне, то в нього взагалі не виникає проблем. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що дійсно і споживачі виграють від цього закону, і самі медіа. І тому нагадую, що сьогодні ми говорили саме про те, про рік вже діяльності закону про медіа, про рік того, як діють суб'єкти медіа в рамках цього закону. І сьогодні ми спілкувалися з представницею Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Чернігівській області Іриною Сенченко. Дякую. Дякую вам.